Nice to meet you. President, I'm Jim Himes. Very nice to meet you. Nice to meet you, Jim. You're welcome. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. Nice to see you. Yeah. Well, good to see you. Good to see you, please. Thank you. I'm the president. Have my staff. Yeah. It will be easier and more quick. Шановні панове конгресмени, такі сміливі крок представників міста Лихи, чи буде у вас можливість побачити інші міста, але Сполучені Штати Америки роблять для України. Хочу подякувати за підтримку і підтримувати, бачить в Україні сьогоднішній і в майбутньому. Також Сполучені Штати Америки допомагають нам об'єднувати світ Байдена, Білого Дому і, а вже ж, підтримку суспільства. Чути цей фідбек, ви про це набагато більше знаєте. Бо військовий повинен думати, то, що він офіційно повинен думати, він повинен думати, як деокупувати територію своєї землі щодо ситуації на фронту. Сьогодні ми бачимо кроки вперед, на трішки було уповільнено, але зараз я думаю, що треба сказати, що фронт великий і з наступальними нашими місіями і деокупувати.